Двоє загиблих, 75 звільнених та близько сотні ДТП за участю патрульних. Минув рік, як у Дніпрі з'явилась патрульна поліція. Позаду 366 днів служби. За цей час було чимало досягнень. Втім, без сумних втрат та недоліків теж не обійшлося. Що здобули? Дивіться далі. Жорстоке вбивство поліцейських – найтрагічніша та найрезонансніша подія минулого року. 25 вересня Олександр Пугачов, який перебував у розшуку за інші тяжкі злочини, застрелив у Дніпрі двох правоохоронців – хлопця та дівчину. Той трагічний день став переломним не лише для патрульних, а й для всієї України. І побачили, що патрульна поліція – це не просто там якісь селфі хлопчики і дівчатка, а це ті хлопці і дівчата, які готові своє життя покласти за безпеку, за здоров'я і за порядок в місті. У топі найпопулярніших видів злочинів залишаються крадіжки. З початку року до поліції надійшло 24 тисячі заяв. Ненабагато зменшилася і кількість пограбувань та розбоїв. Всього ж за минулий рік було розкрито 1200 крадіжок, 405 пограбувань та 55 розбоїв. Кількість розкриттів у нас росте. Але наша задача не стільки, скільки ми розкриваємо. Задача не розкривати злочин. І функція патрульної поліції основна – це і превентивна функція. Тобто наша задача – працювати так, щоб кількість злочинів була менша. Жахливі цифри і за кількістю порушень правил дорожнього руху. Так, за минулий рік поліцейські склали більше 70 тисяч протоколів, майже 3 тисячі за керування у нетверезому стані. Аби уникнути корупційних схем, адмінпротоколи почали оформлювати в електронному варіанті. На сьогоднішній день ми маємо вже 54% всіх адміністративних матеріалів, оформлених в електронному вигляді. За рік роботи нової поліції у Дніпрі розбили 17 патрульних машин. 7 із них навіть не підлягають ремонту. Всього ж зафіксовано 81 випадок ДТП за участю патрульних автівок, 11 – з вини поліцейських. А от штрафи за порушення правил дорожнього руху розпочали погашати активніше. Відсоток виплат – найвищий в Україні. Він десь наближається до 70%. Але, знову ж таки, як воно буде йти далі з економічною ситуацією, чи люди будуть готові оплачувати ті штрафи, буде видно. Наразі особистий склад нової поліції недоукомплектований. У червні до служби має приєднатися ще 100 поліцейських. Втім, спочатку потенційні патрульні проходитимуть навчання у Харкові. Воно триватиме близько 4 місяців. Практичних занять для майбутніх поліцейських побільшає, каже головний коп міста. Втім, є й ті, хто покинув лави патрульних. Таких 75. Всі вони пішли добровільно. За статтею звільнили лише одного – за некоректне поводження із затриманим. Інна Мороз, Євген Хісний, новини 11 каналу.